Як впроваджувати економічні реформи в області, чиновники знають. Для цього створили спеціальну програму розвитку Рівненщини. Аби довести, що її реалізація буде дієвою, розробили і спеціальний інтернет-сайт. Першочерговими завданнями ми визначаємо впровадження в області економічних реформ, забезпечення економічного зростання, реалізація державної соціальної політики, створення належних умов життєзабезпечення населення, підвищення екологічної безпеки. У визначальному для регіонів промисловому секторі ми передбачаємо забезпечення в 2012 році приросту обсягу виробництва на 8,4%. Але не всім сподобалась програма розвитку. Особливу думку висловили підприємці Рівненщини. Кажуть, їхніх вимог не врахував ні Кабінет міністрів України, ні обласна влада. Та кількість податків, яка є в Україні, вона є в Рівненській області. На сьогоднішній день підприємці перестали залучатися до будь-яких програм, які існують в місті Рівному і в області, до виконання тих чи інших програм. Це небезпечно. Тенденція така існує. Я хотів би просити комітет з економічних реформ підтримати нас в тому, що в Україні має існувати структура, яка б займалася підприємництвом. Після нетривалого обговорення очільник області пообіцяв створити спеціальну комісію з депутатів обласної ради, керівників профільних управлінь обласної адміністрації та підприємців, яка буде вносити узгоджені пропозиції до програми економічного та соціального розвитку області у 2012 році. Обговорили члени комітету і питання про стан реформування системи охорони здоров'я. Низька якість медичних послуг. Очікувана тривалість життя населення України складає 68,2 роки, що в середньому на 10 років нижче, ніж в країнах ЄС. Коефіцієнт дитячої смертності в 2,5 рази вищий, ніж у країнах ЄС. Рівень передчасної смертності втричі вищий. Нерівні доступи до послуг охорони здоров'я. Бідні верстви населення страждають через відсутність можливості одержання необхідної медичної допомоги. Саме такі проблеми змусили керівництво держави розпочати реформу. Вона триватиме до 2014 року. Олександр Туз, Володимир Захаров, новини Рівного.